У Рівному проживає 1639 інсулінозалежних дорослих осіб, ще 68 дітей. Для них життєво необхідно вчасно отримувати ліки. Однак останні два роки держава профінансувала лише 70% необхідної суми для відпуску інсуліну в місті. Вже цього року заклади пішли в заборгованість, фактично, вже кажу, з лютого вже почалась заборгованість, тобто певну суму коштів, що місяця заклад боргував, і так до літа вже воно критично накопилося, що аптечні мережі відмовились відпускати, поки не розрахуються з ними повністю. Відповідно, з самого початку на літо це вже було більше 800 тисяч, тобто близько мільйона. Через те з міського бюджету було виділено кошти, які перекрили борг. Знову виділи кошти. От, крім того, наші заклади з пільгових медикаментів перекидували кошти на інсуліни. Одним словом, вийшла яка ситуація, що з державного бюджету надійшло десь 7 мільйонів 200 тисяч на інсуліни, і з міського бюджету вже було виділено 3 мільйони, навіть трішки більше 3 мільйонів. Відпуск інсуліну здійснюється тільки по рецепту, який виписує лікар-ендокринолог. І пацієнт з цим рецептом може звернутися в аптеку, де йому отоварюють відповідно по цьому рецепту. Він має паперову копію, електронний варіант рецепту надсилається відповідно в аптеку, де лікар, де фармацевт бачить цей рецепт і відповідно з ним працює. Адреси аптек, де пацієнтам з цукровим діабетом відпускають інсулін, можна дізнатися безпосередньо у свого лікаря-ендокринолога. До переліку входить ВІСА, Рівне фармація та Лідер Захід. Всі лікарські установи, які мають підписаний з нами договір про відшкодування вартості препаратів інсуліну хворим на цукровий діабет, забезпечують так людей. Інсулін є і безперебійно надходить в аптеку. Інсулін в аптеках вже відпускають. У профільному управлінні кажуть, його вистачить до кінця 2019 року, а також, ймовірно, і на січень 2020. Втім, радять хворим на цукровий діабет не зволікати, а вчасно подбати про ліки. Інеса Пославська та Антон Пухов. Новини Рівного.